Вітаю, прес-центр продовжує свою роботу у студії Юлія Сирота. 3 жовтня, вже цими вихідними, у неділю, відбудеться автопробіг. Це вже осінній автопробіг, який називається «За фігурами 2». І ми розкажемо детальніше, що це буде, тому що до студії телеканалу «Відкрити» на прес-конференцію прийшли Михайло Прудніков, директор Дніпровського науково-технічного музею «Машини часу». Привіт. Карен Агаджанян, куратор проєктів «Молоді Дніпра», автор проєкту «Відчуй Дніпро». Доброго дня. І Василь Панкратов, реставратор і колекціонер та експерт ретротехніки. Вітаю вас, друзі. Отож, що це за автопробіг? Справді, це буде квестовий такий автопробіг, де потрібно буде розгадати багато різних питань, головоломок, квестів і знайти фігури, так? Отож, пане Михайло, будь ласка, розкажіть про нього детальніше. Ну, я би сказав, що ми в Україні являємося лідером всіх подобних мероприятий. І оскільки, ну, звичайні пробіги ми вже напроводились, ми намагаємося наших учасників пробіга окультурить. Поэтому последние пробеги, которые мы делаем, они у нас с какой-то целью поставлены. То есть так получилось, что год назад я познакомился с Кареном, и теперь мы делаем из наших гостей города и жителей культурных людей, которые должны знать, где находятся скульптуры, которые уникальны и расположены в разных точках нашего города. Поэтому так получилось, что во время пробега мы будем искать то, что для нас, для нашего города сделал Карен, то есть это маленькие скульптурки. Если мы весной какую-то часть этих скульптур уже нашли, и вроде бы все знают, что их ставили в нашем городе, но прослойка тех людей, которые увлекаются ретроавтомобилями, говорят, где, какие скульптуры? Ну и вот за счет этого пробега мы эти скульптуры находим. Но Карен не стоял на месте все это время, он установил новые. Поэтому в этом пробеге будут и те скульптуры, которые мы не взяли этим пробегом весной, и будет новая скульптура. Угу. Ну, деякі не знайшли навесні, чи як? Залишилися? Чи всі познали? Ну вот участник пробега, он может сказать, что он не нашел. Ні, там все знайшли, ну, у деяких учасників пробіга були запитання, що таке залікова книжка. А ще мені підходили і спрашивали, а з собою потрібно брати? Я кажу, ну, якщо ви з собою заберете, в слідуючим учасникам нічого не залишиться. Ну, бо є якісь правила, так, а в цього? Не отривати скульптурку, так. Тільки отримати скульптуру, але будуть завдання, наскільки вони складними. Ну, понимаете, вот мы перед вами видна афиша, то есть и вот у наши вопросы, кроме того, что нужно сфотографироваться на фоне скульптуры и ответить на какой-либо вопрос, ну, даже я могу сказать так, я открою один вопрос, вот, например, то есть мы собираемся все 3 октября с 11:00, перекресток Правды, Богдана Хмельницкого, там бывший дом пионеров, сейчас это музыкальная школа и библиотека, там стоит сейчас наш библиобаз, там находится такой большой круг, большая клумба, он слегка заброшен, раньше в этом месте стояла скульптура журавлей. И первый вопрос, журавлей сейчас нет, но участник должен в этом месте найти, опросить местных жителей, спросить, а сколько же журавлей было в этом фонтане. То есть вот такого рода задача. Ну, можно сделать простіше, це пошукати в интернете. Да, для этого участникам стоит, ты должен быть с бортовым компьютером участником пробега. Без него, ну, тебе придется бегать по домам, звонить в звонки и спрашивать, бабушка Клава, сколько здесь было журавлей в 65-м году? Ну, вы понимаете, что на фотографиях в интернете тоже ж неправильный ракурс, и все, ты можешь ошибиться на 1-2, и это уже будет неправильно. Правильный ответ. Поэтому смекалка – это самое главное. Поэтому и бабушка Клава тоже. Да, с понятыми. Чи є вже учасники, чи вже зареєструвалися люди, чи вони будуть поступово додаватися до квестів? Ну, Василь знає, що у нас є постійні учасники з Запорожжя і з Харкова, тобто між ними йде переписка, і от Василь приблизно може сказати, які автомобілі. Дуже багато буде учасників, я думаю, на ретро-машинах. Хотя в прошлый раз, ну, ставилась такая, был такой разговор, что должны быть в костюмах в соответствующей машине. Но, в журавлях? Нет, не в журавлях, ну хотя бы, вот чуть-чуть, хотя бы что-то. Ну, то свято, а пришли спортивные квест, треба, щоб було свято. Ну, наверное, это же были 90-е, как раз, костюмы были. Не годится. Лихие 90-е, если спортивные костюмы. Поэтому, ну, кроме требования то, что машины должны быть старше 35 лет, ну, соответствующего внешнего вида. Желательно, чтобы участники как-то соответствовали своему автомобилю. Это будет уже интереснее, это будет праздник, это будет так, звичайно, мешканці і гості міста побачать оце дійство, так? А скільки повинно бути для автопробігу? Скільки автомобілів? Ограничение 30, потому что в прошлый раз было 20, более 30 будет тяжело двигаться, хоть у нас сопровождение даже будет полиция.
Угу, так, тобто все вже продумали, організатори вже є, та, ну, окрім вас, я маю на увазі, ще є організатори, чи тільки ви займаєтесь цим? Ну, нам будуть допомагати помічники Карена, тобто вони будуть перевіряти, правильно ли і всі виконують задачі на точках. Ну, Михайло, прямо помічники Карена. Це наша організація, називається Хелпер Дніпра, це волонтери, які будуть стояти. Вони будуть возле скульптур стояти і слідити, щоб їх не отривали. Це як мінімум. Вони будуть производити фотофіксацію, і если кто-то будет себя неэтично вести, они нам сообщат, но мы их оштрафуем. И они будут помогать в регистрации наших участников. А, тобто, и вони, мабуть, будуть знати, скільки балів підраховувати вже на фінішній прямій. Да, ну, оригінально, но опять же, я здесь могу сказать, ну, потому что как бы в прошлый раз это была проблема, в конце нашего квеста написано сбросить анкету в почтовый ящик. То есть потом пришлось дополнительно некоторым людям объяснять, что такое почтовый ящик. То есть, ну, почтовый ящик я внутри музея. Выглядаю. Да, то есть не все могли найти синий почтовый ящик, как он раньше выглядел. То есть, ну, пришлось вот, они спрашивают, а где почтовый ящик в музее? Ну, вот мы ему показывали, вот он перед тобой. Ну, а его прям выставили по центру, его не увидеть тоже было. Просто, да. Ну, могу еще сказать, какая была задача последняя. То есть, вот вы про нее вспоминали, когда последняя задача была одно из имя соорганизаторов. То есть, вот был такой полосатый номер, и вот в этой полосочке было спрятано имя Карен. То есть вот никто не мог ответить на этот вопрос, пока меня одна девушка не разговорила. То есть как она это увидела, она сказала, я знаю, кто организатор. И все начали писать это имя. То есть оно было спрятано. А еще было задание, например, посчитать количество фигур шахматных. А учитывая то, что люди начали бегать по музею искать шахматные фигуры, шахматные доски, а количество фигур нужно было посчитать, оказывается, на афише. Це треба наскільки бути уважним, дивитись на все. Все. В тому ж цікавість до цього заходу. Тому це ж не просто прийшов машиною і проїхався 3 кілометри, показав свою гарну машину. Це тільки ще й додаткові якісь квести, додаткові завдання, щоб одному не їхати в машині, в трьох, чотирьох, щоб було... А екіпажі, так? Збираєте екіпажі? Та, тобто не одну людину? А скільки можна людину? Чоловік? 30. Ну, 30 автомобілів і кожен екіпаж. А в машину, ну, потім паспорт може войти или нет. Карен, лучше розкажи про ту скульптуру, которую вот ты не успеваешь открыть пробег, но вот она у тебя впереди. Да, да, да. Это что же анонс? Да, да, да. Если можно, я использую пресс-конференцию Михаила для того, чтобы рассказать о своих фигурках. Ну, вообще, в первом этапе проекта мы открыли уже 8. Вот сейчас пошел второй этап. Мы открыли 9-ю мини-скульптурку. Я про нее ничего не буду говорить. Она в проекте здесь будет задействована за фигурами. Поэтому очень интересная мини-скульптурка. Ну, будет питание, так? Да, потому что... Ну да, ее нужно будет найти, там будет вопрос. Вопрос, кстати, очень интересный. Михаил. Конечно. Просто такой, понравился. Ну, партизанский вопрос. Да. Нужно копать. Вот. А 10-я мини-скульптура, мы хотели ее открыть вот-вот 1 числа. Но, к сожалению, из-за технических вопросов мы ее переносим на понедельник. Сразу после автопробега мы открываем долгожданную для Днепра мини-скульптуру. Мини-скульптура посвящена коту Василию, Алексея Крылова и Владимира Любарского, знаменитых днепрян, которые... И эту скульптуру очень давно хотят в Днепре поставить. Больше 10 лет вокруг этой скульптуры, вокруг кота Василия, баталии, тут, там, такую, огромную, маленькую. Но мы какие размер будет цієї? А какие все інші? 15 сантиметров. 15 сантиметров, так? Ага. Це взагалі з чого вона виготовляється? З бронзи виготовляється, робить скульптор з Харкова В'ячеслав Ємельяненко. Велика йому вдячність за те, що він так детально робить цю скульптурку. І, ну, звісно ж, все, наверное, детки, а если ваши родители вам не рассказывали этот стих, обязательно попросите прочитать кота Василия. Стих прекрасный, спрятано там столько всего эмоций в этом стишочке, довольно-таки короткий, поэтому приходите. Кстати, воспитанники внешкольных учреждений нам прочитают стих на 3 языках, потому что кота Василия вообще перевели на очень много языков. Главное, эта новость очень актуальна сегодня, потому что день библиотек сегодня. То есть, вот, как бы, если ты ее сегодня сбросишь в сетях, ну вот накануне хотя бы, то есть это она интересно перекликается с тем, что сегодня день библиотек, и у тебя сегодня приглашал с книгой. Да, приглашал работников дошкильных вот этих вот садиков и первых классов, чтобы тоже пришли, чтобы потом они детей привели к этой мини-скульптурке, потому что это действительно важно. Стих действительно очень качественный, и вообще Алексей Крылов написал очень много классных там детских... Там самое главное. Да, господина Владимира Любарского, да, тоже днепрянина. С приводу, повернемось до автопробегу, так? Давайте. Категории. От у вас будут врешті решт в самом
кінці будуть присвячені категорії переможців. Як ви їх розділяєте і як будете вираховувати? Так, у нас є, опять же, для того, щоб наші гості як-то були премірувані, які зараз реєструються з Запорожжя, з Харкова, все-таки їхати їм далеко, тому, може бути, наші місцеві проще справитися з задачами, які будуть. У нас є перші три місця, для них медалі відливають із бронзи. Карен якраз накануні. І буде ще дві номінації. Женський екіпаж, тому що ми хочемо премірувати дівчинок, які к нам приїдуть. І у нас буде номінація автотурист, тобто це якраз для дальніх наших гостей. І одну ми вводимо, тому що все уходить в електронний вид. Ми накануні, опять же, ковіда цієї проблеми. Тому ми робимо так, щоб все було безконтактно і тренуємося в цей раз електронний квест зробити. Тобто, загрузив QR-кодом, ви отримаєте всі задачі цього ж квесту на телефоні і безконтактно можете відповідати. Але це наша тренування, тому що ми не впевнені, що та вікова категорія людей, які з нами участвують, справляться з цією задачею. Тому ми це якби тестуємо в паралельному режимі. Тобто є анкета, де пишемо ручкою і здаємо, бросаємо в той самий почтовий ящик. І є версія, то, що ми відправляємо просто свої відповіді через телефон. І у нас буде версія «Електронний чемпіон». Але ці питання ми йому дадимо тільки в музеї, тому що, поки буде йти підсчет, вони якраз себе перевірять цими питаннями в електронному виді. Це нам, як говориться, розробило підприємство «Головоломка» Світлана Каюн, яка займається квестами в нашому місті. Так, тобто ви одразу об'єднали декілька таких цікавих категорій, так, і добре, що люди будуть приєднуватися для кожного. А ще ми тільки що з Михайлом обсуждали, що ми, я думаю, учредим, і спеціально ми підготуємо ще один подарок для самого молодого водителя. Поэтому ждем, друзья. С правами, да? Поэтому ждем, друзья. Это получается сколько? Младше 18 лет, да? Василий, когда права отрымают? 18. 18. 18, тогда, если будет несколько водителей, будем считать по дням. Тоже правильно. По дням рождения, да. Или зададим опять вопросы по фигуркам. С приводу ретро-автомобиля, вот Василий, хотели запитати у вас, справді, чи будуть відмічені учасники, можливо, хтось в когось справді достойний автомобиль, який бы хотелось теж відмітити. Могу сказать, что в прошлый раз было в правилах такое, что если одинаковое количество баллов, у кого старший автомобиль, тот победитель. То есть это уже один из стимулов. Стимулировать более старые машины участвовать в пробеге. В этот раз, я думаю, это сохранится правило. Оно есть. Может быть, конечно, еще будет такое, если захотят организаторы приз зрительских симпатий там, за какую-нибудь там интересную машину, необычную, возле которой больше всего фотографируются и так далее. А какие были автомобили от минулого разу? Можливо, цього разу теж приїдуть? Или очень красивые Волги, я помню. Да, очень много советского автопрома. Это Волги, москвичи, запорожцы, Жигули. Василий, скажи, на чем ты приедешь? У тебя же большой выбор. На Мерседесе. Он затмит Волги и Запорожье. Все будут снимать только Василий. Ну просто удобно. Поэтому он и просит приз зрительских симпатий заранее, я понял. Не обязательно. Была машина, старый Мерседес, который там свадьбы обслуживает и так далее. Возле него тоже очень много людей было. То весьма специфически. А я заметил, что фотографировалось очень много возле очень маленькой такой машинки. Инвалидка разве была? Не, ви приїхали на очі. А, Запорожець за 965. Так, з дочиною. Дуже маленька. Ви теж будете брати участь і організувати. Я не можу рішити, то ли мені на дуже великий приїхати, то ли на дуже маленький. Карен, у них є ще менша машинка. Вот такая вот. Боже, прикольно. Надо брать. Они ее недавно анонсировали, кстати, завели. А жінки, от які вони автомобілі обирають? От ви казали, що буде вже екіпаж приїздити, так, з іншого міста. А жіночих екіпажів буде декілька, чи це один лише ви чекаєте? Понимаете, то есть вся предварительная регистрация, сейчас такая жизнь, что все быстро меняется. Поэтому мы, по факту люди приедут, у нас будет стоять наш фирменный музейный автобус, и с 11 они могут там регистрироваться. То есть кто приехал, тот поехал. То есть, есть ограничения. Не пришли вы в этот период времени, значит, вы не попали и смотрите это все по телевизору. Как я заметил, женщины ездят на таких же машинах. Нет, в прошлый раз был экипаж, кстати, они участвуют практически во всех украинских выставках и пробегах. Там девочки на «Москвиче 408», там 66-го года где-то, мама с дочкой. Да, с ними был большой скандал. Вот они там. Это как раз те, которые не кинули в свое время анкету, то есть в регламенте написано «кинуть анкету до 15.00». Если вы после 15.00, можете эту анкету оставить себе сувениром. То есть они пришли позже 15 в музей и бросили ее позже, и говорили, что они это не прочитали и читать не умеют.
Поэтому, ну, как бы мы им просто вручили приз зрительских симпатий, вернее, за женский екіпаж. Ви ж тоді скажіть, що правила дуже чіткі, правила треба виконувати. Регламент, обов'язково написано. Є регламент. Будь брифінг, будь об'явлення, ми поговоримо, пообщаємося. То есть, ну, вообще, в принципі, ніколи у нас скандалів не буває, тому що завжди побіждає Василь. Не завжди. Поэтому Василь завжди участвує. Первого Миколашевського пробіги побіг, во второму вже не побіг. Не дали, да? Не дали вже. Засудили. Карина, а з приводу з тих міні-скульптур, от розкажіть трохи про них більше, тому що взагалі це цікаво. Це у вас в планах 10-та вже, так? А скільки є, які найцікавіші, на ваш погляд? Ой, ідей дуже багато, тому що от і пан Михайло, і взагалі дніпряни дуже приймають активну участь, нам постійно надсилають свої ідеї, щось таке поставте, а от тому поставте, а от тут нас зараз декілька екскурсоводів просять якісь драбині поставити, взагалі у нас була якась драбина в Дніпрі гарна. Ось. А взагалі-то Михайло, напевно, один з перших, хто з дитиною зробив квест. Він пройшов зі своєю донькою по всіх міні-скульптурках і давав їй можливість самі шукати на місцевості ту міні-скульптурку. І ми почали замічати, що зараз так багато хто робить. Отак от сім'єю виходять і шукають разом ці міні-скульптурки. Це дуже цікаво, тому що є важлива разом час. Та, є важлива частина кожної міні-скульптурки. На кожній міні-скульптурці є кіт. Його треба знайти. І це дуже цікаво дитині знайти, наприклад, кота на заліковій книжці або на скульптурці диригента Гургена Карапетяна знайти кота. Дуже не також кіт? Просто. А чому кіт скрізь? А кіт ми скажемо десь колись через півтора-два роки розкажемо, чому кіт. Ага. Свою породу Карен виводить. Скульптурний кіт. Просто. А скажіть, справді це міні-фігурки, міні-скульптури, так? А можливо, буде така ідея зробити якусь, відновити скульптуру велику і поставити в нашому місті? Чи такі були у вас пропозиції? Ні, у нас були навпаки. У нас були ідеї, що те, що втрачене, зробити його в міні-скульптурі. В міні, великий поставити. Наприклад, фонтан, який відновити. Був втрачений біля Цуму, та була ідея, наприклад, йому встановити міні-скульптурку, тому що біля цього фонтану дуже багато людей знайомились, та було місце зустрічі. Тому отак от є такі ідеї. А велику ми не зробимо, тому що тут дорого. Ну, звичайно, я маю на увазі самим тут так. Ну, я хотів додати, просто, ну, во-первых, Карен і ці ідеї іщить. Мене, як музейщика, дуже заінтересувало, коли він задавав питання по нашій промисловості. І от у нього, він умалчує поки, але у нього одна із скульптур дуже цікаво буде посвячена той продукції, яку випускав Дніпропетровськ в великому количестве. То есть, да не одна, не одна. Да, то есть вот ты бы про пылесос сказал. Да, пылесос, кстати, будет в этом году, друзья. Да, может, это не очень скажу, когда, но он будет в этом году. Есть... А пылесос-ракета, который делался просто огромным тиражом, он, наверное, может даже сейчас есть у некоторых в семьях. Я вчера вел экскурсию, и практически у всех людей на экскурсии был дома этот пылесос. Узнаваемая вещь, это очень сильно. Так. Пылесос-ракета, и действительно, это важная часть нашей истории, и самое главное, что насколько он был универсальным, люди им и ремонт делали. То есть он был и как пульверизатор, поэтому... Ну, ты себе, думаю, уже купил? У нас залишається небагато часу, хочеться все ж почути, проанонсувати ось ту подію, яка буде вже в неділю 3 жовтня, щоб люди не помилилися, вчасно приїхали, зібралися, і щоб їх було якомога більше, але не більше 30 екіпажів. Можна прийти на початок, на старт, а потім ще й в музеї побачити. Так, я можу ще раз повторити. Так, будь ласка, так. Значить, в 11 часов ретроавтомобілі збираються на пересеченні перекрестків Слобожанський проспект і Богдана Хмельницького. Там знаходиться і бібліотека, і знаходиться музикальна школа. В цей день музики, музикальна школа якраз буде давати там небольшой концерт. С 11 до часа идет регистрация и как бы легкая выставка ретроавтомобилей. Ровно в 13:00 все экипажи получат контрольные карты и уедут выполнять это задание по улицам города. На эти задачи им дано 2 часа, и в 15:00 они финишируют все в музее машины времени. То есть вот с 11 до 13 можно посмотреть на ретро-машины, с 13 до 15 на ретро-машины в движении. Так, і фініш з 15 в музеї. Це вже в музеї. Так, люди будуть зустрічатися і будете роздавати їм пам'ятні подарунки, можливо, призові місця, хто будемо що там. Будемо підсчитувати. Так, підрахунки голосів, хто переможе, і той справді отримає для себе бонус. Ну, я думаю, що це буде і цікаво, і свято одночас. Хочеться всіх запросити на це дійство. Тож, вже в неділю, 3 жовтня, не зволікайте і приєднуйтесь, можна провести добре
свій вільний час, тому що це вихідний, ну і справді насолодитися цим дійством хоча б як глядач. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні на прес-конференцію. Дякую, що запросили. Так, а ми завершимо вже нашу роботу, зустрінемось завтра об 11:15. До побачення.